Так, всього я накопив за 5 днів, отримана доза 1693 мікрорентгени. Максимальна була 32 мікрорентгени в годину за ці 5 днів потужність. Сьогодні я накопив 115 мікрорентген. І зараз потужність дози в реальному часі 16 мікрорентген в годину. От. Ось так. Вже 5 днів він працює, а зарядка ще досі 100%. Я в шоці. Підзвінка. Через 10 секунд вимкне підсвітку, вимкне дисплей. І от графік іде в реальному часі. От підсвітка вимкнулась. І зараз дисплей перейде в сплячий режим. І при цьому сигналізація активно працює. Як тільки буде перевищення, зразу вимкне звукову сигналізацію. Навіть при вимкненому дисплею. От вимкнувся дисплей. Дивіться, який корпус. Якийсь корпусу рельєфний. 5G пластик. Шліфований. Тут я написав, коли я вимкнув його. Для тесту. Type-C роз'єм. Дві кнопки, тут він під заглушкою, щоб не боявся вологи. Ну, все. Всім до нових зустрічей.